Надвечір 30 серпня один з найбільших мікрорайонів Чернігова залишився без світла. Через аномальну спеку сталося пошкодження на одній з кабельних ліній. Працівники обленерго ліквідували наслідки аварії. Проте зранку наступного дня понад 9 тисяч містян знову опинилися без електропостачання. Воно перестало надходити як до житлових будинків, так і до навчальних закладів, що розташовані на вулицях 1-ї танкової бригади, Пухова та проспектах Левка Лук'яненка і Михайла Грушевського. Зокрема, у дитячому садочку номер 73 на декілька годин зникла електроенергія. За словами завідувачки закладу Ірини Геращенко, незважаючи на відсутність світла, вони встигли завчасно приготувати їжу та подати сніданок своїм вихованцям. Сьогодні десь о 7:30 теж було відключення, але ми сніданок приготували вчасно для дітей. Він був виданий по повній нормі. Санітарного регламента або якихось санітарних норм ми не порушували. І потім світло включили нам десь о 9:30, і ми вчасно, наші кухарі, наші співробітники вчасно приготували обід. І обід теж виданий вчасно. І сніданок ми встигли світлом приготувати, тому що наші кухарі приходять трошки завчасніше, о 6-й годині у них починається робочий день, але наші кухарі десь приходять пів 6-ї, і до пів 7-ї ми встигли все. Наразі фахівці усунули проблему і дали живлення на всі будинки та об'єкти критичної інфраструктури. Але аварійні відключення світла можуть виникнути знову, не лише у зв'язку з погодними умовами, зазначають у прес-службі Чернігівобленерго. В Україні цими днями зафіксовано літній максимум споживання електроенергії. О 12-й годині дня електропостачання у всіх них було відновлено. Однак триває спека, і треба враховувати, що в деяких регіонах температура досі тримається вище 35 градусів. Тож ми дуже просимо усіх наших споживачів поставитися до споживання електроенергії в години вечірнього максимуму з усією відповідальністю. Із 16 до 23 години постарайтесь по мінімуму використовувати кондиціонери і інші потужні прилади. У Чернігівському дошкільному навчальному закладі номер 73 кажуть, що завжди намагаються раціонально споживати електроенергію. Проте у разі аварійних відключень співробітники закладу зможуть забезпечити малечу всім необхідним, оскільки ще в минулому році у них з'явився потужний генератор.